Памятну церемонію вшанування пам'яті єврейської громади у Смілі провели днями біля старовинного єврейського кладовища, що в мікрорайоні Загребля. Приводом для зібрання стало відкриття огорожі, що встановили навколо цього пам'ятного місця. Загалом паркан становить 760 метрів і визначає історичні межі цвинтаря. Це здійснено за ініціативи силами фонду ESJEF «Східна Європа» за співпраці з органами місцевого самоврядування. Представник фонду пояснила мету їх проекту. Наш фонд був заснований в 2015 році, і головна мета нашого фонду – це збереження єврейських цвинтарів в Європі. Ми працюємо в Україні, Білорусі, Молдові, Польщі, Сербії. В нас також є певні наші проекти в Грузії, хоча це не зовсім Європа. І в нас також є на Балканах проекти, але такі основні місця – це те, що я назвала ці країни. І ми огорожуємо цвинтарі на цих територіях. В Україні в нас дуже такий це просто виклик для нашого фонду, тому що взагалі в Україні є понад 1500 єврейських цвинтарів. Оскільки це була територія, яка була дуже густо заселена євреями до Другої світової війни. І тому для нас дуже важливо огородити цвинтарі, перш за все ті, які є або історично важливими, цікавими, або ті, які можуть бути знищеними найближчим часом. І також наша одна з ідей нашого фонду, що ми огорожуємо цвинтарі в тих місцях, де з нами співпрацює місцева влада і є місцеві жителі, мешканці, які до нас звертаються, для кого ці об'єкти дуже важливими, є їхнє збереження. Це наші такі пріоритети для того, щоб ці місця дійсно були збережені. Сміла, виходить, зверталася так, до вас? Так, Сміла до нас зверталась, і після цього до нас звертаються зазвичай просто приватні люди. Після цього ми звертаємося вже безпосередньо до адміністрації міської, і з міською адміністрацією починаємо співпрацювати. По-перше, вирішуємо, чи дають нам дозвіл, тому що в нас бувають випадки, коли нам місцева адміністрація відмовляється давати дозволи на огородження цвинтарів. Інколи люди бояться, що це може бути умовно рейдерський проект, що ми хочемо захопити цю землю. Насправді, нашого фонду абсолютно інша мета. Нас не цікавить захоплення землі, нас цікавить збереження історичних пам'яток. На жаль, в Україні поки що немає закону, який би давав статус цим місцям історичних пам'яток. Це поки що нема ще прецедентів просто в Україні, щоб старі цвинтарі, які вже закриті для захоронення, єврейські, були би признані історичними пам'ятками. Але, власне, ми вважаємо, що це перший крок, така от огорожа, це перший крок до такого визнання, тому що далі потім можна починати оформляти документи і пробувати визнавати їх і вже вносити в кадастри і вносити просто як історичні пам'ятки. За таку благодійну місію фонду подякував і міський голова Сміли, і представники місцевої єврейської громади. Чула, що надійшла така пропозиція від фонду, що це чимось закінчиться реальним втіленням в життя. Дуже велика вдячність міській, також владі, тому що ті всі пропозиції, які надходили, не включали в себе історичну розміри кладовища. І дуже велика подяка, що огорожа встановлена дійсно в історичних межах, де поховані наші, ну це воно дуже старе, це кладовище. І багато поколінь тут, тому що була раніше межа осідлості, і тут ховали вже багато років. Воно вже не діюче, тому в такому трохи стані. І нам допомагають. Раніше ми своїми силами це все робили, поки були ще молоді, поки була молодь. Ну, зараз громада вже старіюча і просто фізично не може своїми силами підтримувати належний стан цього місця поховання. І міська влада кожен рік нам допомагає, приводить його трохи до належного стану, але просто тут така ситуація з цими деревами. Ну, нічого, хоч трохи, ну, після проведених робіт воно знаходиться в належному стані. Велика вдячність всім, хто долучився до цього проєкту. Смілянський краєзнавчий музей тісно співпрацює з місцевою єврейською громадою. Ретельно займаються вивченням єврейства на території нашого міста. Це місце історичне, тому що в той час землі, на яких ми зараз знаходимося, належалися сім'ї графів Бобринських.
і сам історичний центр був дуже заселений, тому що так склалося історично, євреї не мали права володіти землею, вони мали право лише оренди. Оскільки центр був центром торгівлі, там була дуже величезна кількість заселена. І це досить часто виникали пожежі. Найбільше була в 1882 році. І ось саме починаючи з 1882 року, бобринські звертаються до київського губернатора з проханням облаштувати якимсь чином і облагородити центр нашого міста. І було вирішено зробити реконструкцію, отримали добро. Головним архітектором на той час був присланий до нас місто Романов. Вирішено змінити місце осідлості єврейства за греблею. Це теж історична така наша містина, ось ця гребля, яка знаходиться тут поруч. Тому і виникло ось це місце, яке в народі в нас і на сьогодні називається Загребля. Тому що саме тут наділяли ділянки орендовані для євреїв, єврейської національності. Тому і зрозуміло, чому саме тут ось історично виникло це кладовище, яке сьогодні ми з вами відвідали і з нагоди такої чудової події. Останнє поховання на цьому єврейському кладовищі відбулось у 70-х роках минулого століття. Основна маса надгробків у центральній частині цвинтаря на російській мові, але більш старовинні поховання все ж підписані на івриті. Тож, як наголосила Олена Колб, мета їх фонду не лише встановлювати огорожі навколо єврейських цвинтарів, а й проводити просвітницьку навчальну роботу. Це є сучасний пам'ятник, та. Але ми можемо просто, чому ми до нього підійшли, тому що на ньому дуже добре видно написи. І як ви бачите, на ньому видно, що нічого не зрозуміло. Тобто це є написи мовою іврит, і оскільки в нас ніхто переважно не говорить івритом, то цей напис дуже важко прочитати. І спеціально для того, щоб написи ставали трошки більше зрозумілими, наш фонд підготував посібники для загальноосвітніх шкіл, через які діти можуть навчитись читати принаймні якісь літерки єврейського алфавіту, зрозуміти, де знаходиться початок епітафії, де знаходиться закінчення, і порахувати дату. Ось тут написано Пейнун. Пейнун – це понігман, тут похований. З цього напису завжди починається нагробна плита. Але цей напис може трошки гуляти, і інколи гуляє по тексту. Але напис, який зазвичай по тексту не гуляє, то ось цей танцеван. Це є абревіатура. Євреї дуже люблять абревіатури. І ця абревіатура говорить, що нехай його душа, тобто померлого душа, буде зав'язано в узол життя. І, власне, цей напис зазвичай буває останнім на могилі. Оскільки це новий пам'ятник, тут далі ще є дописані різні речі, і тут є продовження. Зазвичай, коли ми бачимо ось цю назву, ось цю абревіатуру, ми знаємо, що, наприклад, якщо провалилась плита і ми трошечки підкопали, щоб прочитати текст, якщо ми її знаходимо, далі ніхто не копає. В єврейській традиції, в принципі, заборонено копати на цвинтарях, але нам, як історикам, інколи потрібно знайти дату. І ми розшукуємо ці дати, тому ми трошечки відгрібаємо землю, щоб подивитись. Якщо є цей напис, ніхто далі нічого не рушить, тому що це заборонено. І безпосередньо тут написано, що людину звали Ішай. Це ім'я, що це був рабі. Рабі так називали хасидських лідерів, тому що є посада равин чи рабин, а є рабі – це звернення, власне, до хасидських лідерів. І далі написано, що він є талмід, тобто учень, Гааль Шем Тов. Тобто це є учень засновника хасидизму Гааль Шем Това. Це відомий хасидський лідер, який похований в Меджибожі. І це є прадідусь рабі Нахмана, до якого в Умань приїжджають всі. А, власне, засновник
засновником руху був Бааль Шем Тов, і Рабі Ішай – це є його учень. Також пані Олена для нас і наших глядачів трохи розповіла про незвичні форми надгробків на єврейських цвинтарях. На єврейському цвинтарі є різного типу надгробки, і зазвичай це є стела, але в регіоні, наприклад, де земля така, що в неї стели провалюються, зазвичай робили саркофаг і до нього підставляли стелу. А потім вирішили, що можна це об'єднати і зробити ось таку форму. Бачите, ця форма, вона якби поєднує стелу і саркофаг. І в народі ця форма отримала назву чобіток, тому що воно виглядає, ніби чобітки лежать такі. І цьому є також дуже цікаве пояснення, що тут на цьому чобітку є напис, і написано про людину. В єврейській традиції, наприклад, ніколи не вказували дату народження, тому що народження від людини не залежить. Народження їй дали батьки, Господь Бог, але не сама людина. А от коли вона померла, от те життя, яке вона прожила, це є дуже важливо, цей слід в житті. І тому це ніби чобіток, в якого є підошва. І це є сліди того, як жила людина на землі. І це дуже поширена форма в Житомирській області, тут у вас в Черкащині ми побачили. І дуже-дуже така цікава і приємна. Взагалі єврейський цвинтар має декілька назв в івриті. І одна з назв – це є Бейт Хаїм. Це будинок життя. Також Бейт-Олам, наприклад, це є будинок світу. Бейт-Кварот – це вже ближче до теми поховань, тому що це будинок поховання. Оце основні назви, якими називають єврейські цвинтарі. Дуже часто намагаються їх назвати кіркутами, насправді це назва до єврейських цвинтарів взагалі не має жодного стосунку, тому що кіркути – це є цвинтарі протестантські біля кірх. Але ця назва також достатньо ввійшла в сучасну історіографію, і дуже часто цю назву намагаються застосувати до єврейського цвинтаря. А чому приносять камінчики? Камінчики – це є дуже стара традиція. Взагалі в Ізраїлі це є дуже сухий клімат, дуже гарячий клімат. І квіти там традиційно неможливо навіть поставити, тому що вони просто пропадуть, зав'януть. А взагалі єврейська традиція є якби долучатись до побудови безпосередньо могили. Тобто коли людина приходить на могилу, родич відвідує, зазвичай це відбувається в день смерті, Йорцайт, і вона на пам'ять про те, що вона була на цьому місці, ставить камінчик, долучає цей камінчик до самого пам'ятника. За єврейською традицією немає фотографій. Вас, я дивлюсь, дуже складний матеріал для того, щоб робити нагробні пам'ятники, тому, наприклад, граніт, на граніті дуже важко робити різьбу, якусь гарно щось вирізати, тому що складний матеріал. Тому у вас будуть дуже такі строгі пам'ятники, без занадто великого якогось декору. Тобто вони скромні, тому що важкий матеріал для роботи. Коли матеріал легкий, наприклад, пісковики, то з пісковиків вже будуть виробляти дуже різні цікаві декори, і це можна спостерігати в інших регіонах. Провели цього дня представники фонду ESJF «Східна Європа» навчально-просвітницьку зустріч з представниками місцевої влади, вчителями, громадськими організаціями, працівниками музею та тими, хто цікавиться історією свого краю. Всім учасникам були роздані посібники, які фондом розроблені для загальноосвітніх шкіл з метою стимулювати учнів вивчати історію та досліджувати цвинтарі, і не лише єврейські. Адже особливо старовинні поховання є культурною спадщиною народу і історичними пам'ятками.